цей день, 5 липня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році сержант Мендель Роман Володимирович. У цей день у 2015 році старший сержант Шлімкевич Василь Андрійович. У цей день у 2016 році старший солдат Воловенко Ігор Іванович. Солдат Ротар Валерій Іванович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!